Ймовірні бомби з часів війни у ДСНС назвали можливу причину вибуху в Карпатах. Не буде дружби, якщо Кремль не припинить гібридну війну. Європарламент про перегляд відносин ЄС та Росії. Медик, колишній морпіх і двоє бізнесменів. SpaceX відправила перших туристів у космос. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Можливою причиною вибуху у Карпатах могли стати боєприпаси часів війни. Про це повідомили у ДСНС. Там зазначили, на ділянці, де сталася трагедія, колись тривали бойові дії під час Першої та Другої світової воєн. Нагадаю, через вибух на Закарпатті напередодні ввечері загинули двоє чоловіків, четверо осіб поранені, 12 туристів із Коломії, серед яких двоє малих дітей, зупинилися на привал та розклали багаття якраз біля вогнища, і стався потужний вибух. Рятувальна операція зі спуску травмованих тривала цілу ніч. Подія відбувалася в місті проходження лінії бойових дій «Брусилівський прорив» у часи Першої світової війни, а також в місті лінії оборони Арпада в часів Другої світової війни. Через що на місці події можливі були знаходження вибухонебезпечних предметів. Сьогодні зранку під вогонь ворожих мінометів двічі потрапив населений пункт Щастя на Луганщині. Було поранено мирного жителя, повідомили у штабі ООС. Також пошкоджено адміністративну будівлю прикордонної служби та кілька автівок. Минулої доби на фронті було три ворожих обстріли. Противник застосував важкі міномети 120-го калібру поблизу Авдіївки. В напрямку південного ворог бив із гранатометів, а позиції біля Новолуганського атакували зі стрілецької зброї. Серед армійців минулося без втрат. І з початку вересня неподалік ворожих обстрілів на сході країни загинули четверо українських військових, 36 були поранені. На цьому наголосили у місії України при ОБСЄ на засіданні форуму безпекового співробітництва. Загалом, з початку дії режиму припинення вогню від 27 липня минулого року загинули 58 українських захисників. Ще понад 220 бійців мали поранення. За цей період незаконні збройні формування більш як півтисячі разів застосовували заборонену зброю, артилерію, танки та міномети, йдеться у звіті. Неподалік лінії фронту українські фахівці відновлюють цивільну інфраструктуру, що була пошкоджена після ворожих обстрілів. Репортаж Руслана Сміщука далі. Прифронтова Авдіївка, чергова вахта рятувальників намагається до осінніх дощів відновити якомога більше будинків, зруйнованих ворожими обстрілами. Особовий склад об'єднаних сил, крім того, що захищає Україну на передовій, також займається відновленням структури, допомагає людям. Майже по всій лінії розмежування працюють на сьогоднішній день 150 рятувальників з 8 областей України, 20 населених пунктів. Андрій – рятувальник із Херсонщини. Уперше бере участь у таких роботах і досі не може звикнути до місцевих реалій, де війна та мир перетнулися в одному місці і часі. Я не очікував того, що буде чутно взриви, а під час взривів будуть діти собі тако тихенько гратися, взагалі на них не зважати. Своєю чергою місцеві жителі радіють та дивуються швидкості, з якою тривають відновлювальні роботи. Большое спасибо вашим хлопцям. Це не хлопці, а роботи. Роботи. Какую работу проделали? Ну, я же вижу, там на Пушкина поремонтировали дом, вот у соседа поремонтировали, вот у соседа пошла, написала, акт у меня был, написала заяву, и через 3 дня пожалуйте в двор. Быстро все, аккуратно. Такі роботи на Донеччині тривають із 17-го року. За цей час відремонтували понад 1000 будинків, пошкоджених ворожими снарядами. Я думаю, що це дуже важливо. Щоб кожне серце було України, всі були впевнені, що ніхто нікого не залишить без допомоги. І це один із елементів допомоги, як нам допомагає ДСНС, це і відновлення тури, і розмінування. Із Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер.
Жодного бізнесу, як раніше, поки Росія не припинить гібридну агресію проти ЄС та країн Східного партнерства. Європарламент затвердив доповідь про майбутнє відносин Європейського Союзу з Російською Федерацією. Документ рекомендує ЄС готуватися до подальшого розширення санкцій проти Кремля, зокрема й щодо Північного потоку-2. Не оминули увагу і новий сплеск репресій РФ проти кримських татар. Йдеться про недавній арешт заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла та ще чотирьох кримсько-татарських активістів. У вітчизняному МЗС привітали такі кроки Європарламенту. Для нас дуже важливо, що одним з головних підходів, який визначив Європейський парламент щодо відносин з Росією, є неможливість повернення до нормальної співпраці, те, що називається business as usual, допоки Росія не припинить агресивну політику та гібридну війну проти Європейського Союзу, країн Східного партнерства, до якого належить і Україна, а територіальна цілісність Грузії, Молдови та України не будуть відновлені в межах міжнародно визнаних кордонів. 5744 нових випадки коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 101 пацієнт помер, одужало 1500 людей. Найбільше інфікувань на Львівщині, Харківщині та Дніпропетровщині. До четвертої зони карантину можуть потрапити деякі регіони України, зокрема Чернівецька, Тернопільська, Волинська та Закарпатська області, зазначив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. У цих областях динаміка захворюваності на ковід стрімко зростає. Відчутно збільшується завантаженість медустанов. На Прикарпатті у деяких медзакладах вже заповнені всі ковідні відділення. Рівень вакцинації у регіоні трохи перевищує 10%. Не поспішають щепитися і освітяни. Про ситуацію з коронавірусом і як вона вплине на роботу навчальних закладів, розповість Жанна Дучак. Івано-Франківська міська лікарня. Ковідних хворих сюди везуть одне за одним. Якщо тому 2-3 тижні починалося по госпіталізаціях, 2-3 госпіталізовували, 4-5, то того тижня вже було і 9, і 10, а сьогодні, вчора 19. Така пішла прогресія. Ковідні ліжка всі зайняті. Медики не відкидають. Насувається нова хвиля. Наступив час їх, що треба включати інше відділення. У нас інше відділення з неврології прийдеться перепрофільовувати так, як того сезону. Серед 11 ковідних лікарень Прикарпаття найбільше завантажена обласна інфекційна. Зайнято понад 60% ліжко-місць. З 12 реанімаційних місць всі 12 зайняті. Хворі знаходяться на СІПАП. Головний санлікар області каже, показник госпіталізації вже перетнув встановлену Кабміном червону позначку. Рівень захворюваності 80, має бути менше 75 на 100 тисяч населення. Це перше. Коефіцієнт виявлених випадків 5,3%. Має бути не більше там 4%. Динаміка рівня госпіталізації 60,6%, це зараз те, що зараз є, має бути не більше 50. Все інше там вже треба приймати додаткових заходів. Уряд по всій країні посилив карантинні заходи, насамперед щодо роботи навчальних закладів. Із запровадженням жовтої зони на території області дистанційного навчання у школах не буде. Усі освітні заклади, де вакциновано менше 80%, закриваються на карантин. А для роботи в червоній зоні повністю вакцинованими мають бути 100% працівників. І не однією, а двома дозами. Нові правила діятимуть уже з 20 вересня. Наразі на Прикарпатті рівень вакцинації педагогів невисокий. Так, в Івано-Франківській громаді з 54 шкіл лише в 16 необхідна кількість імунізованих. В дитячих садочках ситуація ще гірша. Централізованої вакцинації в літній період не було. Ми їх почали вакцинувати тільки зараз, у вересні місяці. Але тут картина так само змінюється, тому що якщо ще минулого тижня у нас там був один заклад освіти, то вже станом на сьогоднішній день це вже 7 закладів освіти, дошкільної освіти. Саме серед молодих освітян найбільше противників імунізації констатують департаменті освіти. Тож чиновники щодня ведуть із освітянами роз'яснювальну роботу і прогнозують, що до кінця цього тижня позначку 80% подолає щонайменше половина всіх навчальних закладів громади. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Їдних із найкращих нацгвардійців обирали напередодні на Київщині. Право носити краповий берет виборювали в непростих змаганнях. Тетяна Радченко розкаже докладно. Перший виклик – 10-кілометровий марш «Кидок». Чимало перешкод чекає на учасників. Одна з них – окрізь полум'я треба пробігти декілька десятків автомобільних шин.
З екіпіровкою вагою 12 кілограмів бійці присідають, виконують вправи на прес. Далі стріляють у мішень. У фіналі на учасників чекає рукопашний бій у 2 раунди. Бійці, які дійшли до цього етапу, виконують 5 прийомів та сходяться у поєдинку з володарем берету. Випробування складні. Через силу все. На характер, на силу волі. Все. По-іншому тут ніяк. Дуже-дуже важко. За берет із відзнакою змагалась також і жінка. Правила для всіх однакові, поблажок немає. Серед військових – значна частина учасників бойових дій на сході країни. Ми всі повинні бути готові до захисту своєї країни. Одів погони – значить готовий до захисту країни. Взяв зброю – значить готовий до захисту країни. А тут найбільш підготовлені, то я думаю, що це якраз такий передовий загін, з кого повинні брати приклад. Ілля вже давно мріяв про берет із відзнакою, утім, готовий поступитися своєю мрією. Я готовий кожен день, в будь-який час захищати свою державу, свій народ. Якби зараз була можливість поїхати на схід чи здавати тут берет з відзнакою, без роздумів я би вибрав бути зараз на сході з хлопцями. За результатами відбору лише одиниці нацгвардійців носитимуть берет із відзнакою. Кому це вдалося, буде відомо вже сьогодні. Тетяна Радченко, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». Найсильнішого рятувальника визначали у Чернівцях. Вогнеборці змагалися в умовах максимально наближених до ситуації під час пожеж. Чи впоралися надзвичайники з поставленими завданнями, бачив Іван Сірецький. На старт! 75 вогнеборців з усієї Буковини змагаються у швидкості та витривалості. Спочатку їм треба піднятися на висоту 4-го поверху та витягти туди 20-кілограмовий пожежний рукав. А потім швидко спуститися і виштовхати металевий циліндр молотом. Тут тактики конкретної підготовки нема, бо тут вид спорту – це на витривалість. Тому кожна людина готується по-своєму. Далі завдання не легше. Оминувши смугу перешкод, пострілом води влучити в мішень. Та й це ще не кінець. Залишається відтягти на 50 метрів 90-кілограмовий манекен. Усю дистанцію рятувальники долають лише за 2-3 хвилини, а на фініші буквально падають з ніг. Розказати дуже важко, треба спробувати і відчути. Це коли ти помираєш, і тут починаєш знову дихати. Кожен крок здається вічність. Поки інші фінішують, Валентин готується до старту. Каже, тренувався перед цим 2 місяці і тепер хоче перевірити свої здібності. Лякає, є хвилювання. Є хвилювання. Але нічого, попробуємо показати успішний результат. Подібні змагання з початку 90-х надзвичайно популярні в Сполучених Штатах. Останніми роками їх дедалі частіше проводять і в українських містах. У Чернівцях для цього побудували спеціальний майданчик. По всій Україні таких 5. Тут раховано всі бойові задачі, які рятувальник виконує кожен день. Тому цей вид спорту розвивається в Україні, я вам скажу, швидкими темпами. Рятувальники кажуть, змагальні вправи максимально наближені до реальних, надзвичайних. Але є одна важлива відмінність. Коли рятуєш людей, права на помилку немає. Схоже, наближені, але не настільки швидко. Ще швидше на роботі. Бо людське життя дорожче, ніж манекен. За підсумками змагань обрали 7 найкращих спортсменів. Вони представлятимуть Буковину на всеукраїнському турнірі «Найсильніший пожежний рятувальник». Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал «Інтер», Чернівці. Суд у Швеції на 3 роки відправив за грати чоловіка, який шпигував в інтересах Росії. 47-річний засуджений працював консультантом у шведській автомобільній компанії. Секретну інформацію про виробництво продавав представникам російського посольства. Затримали його під час однієї з зустрічей з дипломатом у 2019-му. Співробітник посольства саме передавав шпигунові винагороду понад 3 тисячі доларів. Французькі збройні сили вбили одного з лідерів ІДІЛ в Африці – Аднана Абу-Валіда Аль-Сахраві. Президент Франції Еммануель Макрон назвав це ще одним великим успіхом у боротьбі з терористичними групами у регіоні. Нагадаю, 2017-го група Аль-Сахраві вбила кількох американських солдатів, а торік цей ватажок ІДІЛ особисто наказав знищити 6 французьких благодійників разом з водієм із Нігерії.
Новий військовий альянс утворили США, Британія та Австралія. Історичний пакт підписали міністри оборони трьох країн у Пентагоні. Мета нового блоку – протистояти Китаю, який збільшує військову присутність у Тихоокеанському регіоні. В рамках альянсу Австралія отримає від союзників технології для будівництва підводних човнів з ядерними установками. Вперше в історії. Крім того, пакт передбачає співпрацю держав у кіберсфері та квантових технологіях. За словами аналітиків, це найбільше оборонне партнерство між США, Британією та Австралією з часів Другої світової війни. У Пекіні вже назвали це поверненням у часи Холодної війни. Посла Китаю не пустили до британського парламенту. Усе через санкції, які КНР запровадила проти низки депутатів Великої Британії. Дипломат Джену Цзегуану мав відвідати палату громад у рамках заходу щодо співпраці двох країн. Однак п'ятеро депутатів та двоє членів палати лордів оскаржили це запрошення. У результаті спікери обох парламентських палат заявили, що присутність посла буде недоречною. Нагадаю, у березні Китай заборонив в'їзд та заморозив активи кількох парламентарів із Великої Британії. Їх звинуватили у поширенні брехні про країну. Велика Британія почала активно готуватися до карантинної зими, адже холодна погода набагато сприятливіша для поширення коронавірусу. Як захищається країна від можливої нової хвилі епідемії та чи буде іще один локдаун, розповість Світлана Чернецька з Лондона. Підготовка до зими розпочалася зі шкіл. На вакцинацію тепер запрошують дітей від 12 до 15 років. Науковці та чиновники довго вираховували переваги та недоліки імунізації підлітків. Адже у цьому віці ковід переноситься доволі легко. Втім, завдяки щепленням менше старшокласників підхоплять коронавірус, а отже й пропустять менше уроків. Багато наших колег, лікарів та психологів кажуть, що перебої з навчанням, які трапилися минулого навчального року, були надзвичайно складними для дітей. Вони впливають на фізичне та ментальне здоров'я і матимуть довготривалі освітні наслідки. І це було визначальним фактором для нас при ухваленні рішень щодо вакцинації підлітків. Старшокласникам пропонуватимуть лише одну дозу Pfizer чи Moderna, адже дві дають більше побічних ефектів. Також у рамках підготовки до зими посилюватимуть імунітет з допомогою бустерної вакцини. Її колотимуть усім, кому за 50, а також молодшим людям із групи ризику. І теж використовуватимуть РНК-препарати. Згідно з останніми статистичними даними, майже 99% смертей від ковіду в країні – це люди, які не отримали двох доз вакцини. Це доводить важливість нашої програми імунізації та її продовження. Отже, що більше людей залишаються невакцинованими, то більші дірки в нашому колективному захисті. Паралельно британський уряд готує і план «Б». Якщо вірус розлютується та знову перенавантажить систему охорони здоров'я, доведеться повертати обмеження. Зокрема, маски знову стануть обов'язковими у приміщеннях, людей проситимуть працювати з дому, а в обіг можуть ввести паспорти вакцинації. А от іще один локдаун вважається дуже малоймовірним. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Спецвагони для вакцинованих запустили у Латвії. Тих, хто мають ковід-сертифікати, відокремлять від інших пасажирів. Імунізованим не доведеться носити маски під час подорожі. У спецвагони продаватимуть усі місця. Водночас у звичайних лише до 85%. Окрім сертифікатів, пасажири повинні мати при собі паспорт. Спецвагони вже запустили у 4 потягах. Дикі коні стали туристичною принадою у горах на заході Боснії. Утім, місцеві фермери відстрілюють скакунів, мовляв, тварини заважають господарювати. У чому причина конфлікту і як врятувати диких коней – далі в сюжеті. Плато біля підніжжя гори Цінцар на заході Боснії. 30 років тому тут уперше почали з'являтися дикі коні. Нині табун налічує близько 1000 особин. Це домашні тварини, яких відпустили в дику природу, коли людям вони стали непотрібні. Фермери почали працювати з машинами, а коні здичавіли. Споріт тут здебільшого боснійські гірські, хорватський пасавац і арабські коні.
Фотограф Мар'їн зацікавився волелюбними тваринами. Спершу знімав їх, у 2019-му почав організовувати сафарі-тури для туристів. Під час пандемії вони стали особливо популярними серед боснійців. Тож туроператори від місцевої влади вимагають захистити диких коней. Необхідно, аби на державному рівні цей регіон визнали національним парком, тому що такі місця потребують захисту, аби й наші нащадки, і люди з усього світу могли насолоджуватися такою красою. Утім, місцеві фермери проти. Сусідству з дикими скакунами не тішаться. Кажуть, коні витоптують поля з врожаєм і шкодять худобі. Часто коровам дістається від коней. Бувало, приходить худоба додому з пасовища, поранена, потім починає втрачати вагу. Кількох корів нам довелося продати через це. А ще фермери скаржаться, що коні випивають воду з місцевих ставків, тож худобі немає що пити, особливо влітку. І вимагають від влади регіону позбутися дикого табуна. В адміністрації сподіваються знайти компроміс. Нині почали спорудження штучного водопою. З одного боку, коні – це туристична принада, але з іншого – проблеми для фермерів, які розводять корів і овець. Їм складно співіснувати, але ми сподіваємося, що зможемо вирішити проблему. 2009-го мерія міста Лівно вже робила крок на захист диких коней, заборонила їх відстрілювати. Утім, коли тварини спричинили кілька ДТП у 2017-му, заборону скасували. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У столиці з'явився медіа-пам'ятник із переробленого пластику. Київський кит – це інтерактивна скульптура, що слідкує за довкіллям. У чому її унікальність? Дізнавався Кирило Воронко. Спочатку прибрати, а потім творити. Саме із таким гаслом створили ось цього 12-метрового київського кита. Це найбільша інтерактивна скульптура в Україні з пластикових відходів. Та це не всі його корисні якості. Інтерактивне сяйво, яким оснащений кит, змінюється залежно від стану повітря в Києві і не тільки. В ньому є інтерактивна підсвітка, яка у нас сконтактована з системою моніторингу забруднення повітря у Києві. Також вона ще адаптується від вологості, від температури і там різних параметрів, скажімо так, тобто, там, і від часу, і від дня, тижня і такого плану. Тобто вона всі дані перемішує, скажімо так. І показує інтерактивно. В Міндовкіллі працює сайт, який фактично відтворює дані біля цього кита. Вже зараз передають відповідні дані з постів моніторингу. І ці дані сьогодні в тестовому режимі передаються на цей, скажімо так, екран, який може побачити кожна людина, яка прийшла погуляти біля цього кита. Створили такий арт-об'єкт більше, ніж за півроку. Ми провели біля 7 подій по збіру сміття у Києві. Ми там чистили і річки, і Либідь, і Дніпро. І різні сквери, весь цей пластик ми також сортували, мили і відправляли на скульптуру. І також ще 25 київських шкіл долучились до флешмобу, ми також нам здавали пластики і десь біля тонни здали. Усього зібрали близько 2 тонн. З них на саму скульптуру пішло 500 кілограмів. Пластиковий непотріб відправляли до Одеси. Там його переплавляли і повертали до Києва, де, власне, і виготовили кита. А саму інсталяцію встановили на столичному ВДНГ. І не випадково. Взагалі, історично на ВДНГ завжди був величезний кит. Його поставили декілька десятиліть тому. І він був частиною павільйону «Дари моря», що просто тут зараз знаходиться під реконструкцією. Він був напівмуляж, тобто був там справжній скелет, а все інше було зроблено з штучних матеріалів. Коли Валерій до нас звернувся з такою ідеєю, я сказав, так, ну, він має бути саме на ВДНГ, бо він історично тут був. Тож кит повертається на ВДНГ і несе нові сенси. Автор проєкту вважає, що скульптура сприятиме формуванню навичок сортування та переробки сміття і створенню нової екологічної культури. Кирило Воронко, Павло Лисенко, новини телеканалу Інтер. Воскресити мамонтів хочуть американські генетики. Проєктом займається приватна компанія, яка працює у галузі біології разом із Гарвардською медичною школою. Дослідники планують використати ДНК із решток мамонтів повноцінного клона. На його основі зробити неможливо, бо генетична інформація зберіглася погано. Тож науковці вирішили поєднати ДНК мамонта і азійського слона, а потім вживити його сурогатній матері. Сподіваються, що перші дитинчата з'являться на світ за 4-6 років. SpaceX відправила перших туристів у космос на борту 4 цивільних і жодного професійного астронавта. Серед них – медик, ветеран Військово-повітряних сил США, підприємець і бізнесмен, який оплатив місію. Інших членів екіпажу відбирали за конкурсом. Корабель Crew Dragon
стартував із космічного центру у Флориді. Судно досягне висоти у 575 кілометрів. Місія має на меті зібрати 200 мільйонів доларів для дитячої дослідницької лікарні. У космос астронавти взяли інгредієнти, аби зварити пиво, а також кілька жетонів. Усе це продадуть на аукціоні. Додому космічні туристи повернуться за 3 дні. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.